Мої вітання. Свіжі новини вівторка, 3 грудня. Для вас підготували кореспонденти телеканалу «Вінниччина». Про цікаве та важливе розповім вам я, Віталій Бондарєв. І далі говоримо про таке. Підвищити кваліфікацію та підтримати форму. Вінницькі резервісти вирушили на навчальні збори. 44 питання сесії підтримали депутати облради. Що зміниться у житті простих вінничан? У лікарні загинуло двомісячне немовля. Хто винен? Чотири сотні вінницьких резервістів вирушили на навчальні збори. Впродовж 20 днів чоловіки перебуватимуть в різних навчальних центрах України. На бойові злагодження відправились військовозобов'язані, які мають досвід та служили в зоні АТО чи ООС. Серед резервістів чимало добровольців, котрі за власним бажанням прийшли до військкоматів. Підвищити кваліфікацію та підтримати форму. З такою метою Володимир Лупол з Вінниччини добровільно прийшов до військкомату. Каже, коли почув про навчальні збори, одразу ж зібрав речі. Треба піти, сходити, доказати, що в нас ще є кому йти. Не треба нікого заставляти, хлопці самі йдуть. Для підвищення кваліфікації військово зобов'язано. Щоб не забували свої професії, щоб далі підтримати форму, щоб в случаї чого не треба нас обучати заново. Добровольців, які за власним бажанням прийшли до військкомату, десятки, кажуть військові комісари. Усі резервісти мотивовані, тож проблем із збором на бойове злагодження не виникало. Перед відправкою на навчання усі пройшли медкомісію. На даний момент ми викликаємо тільки тих резервістів, які проходили військову службу, які були призвані за мобілізацію в зоні АТО або ООС. Нам вистачає, у нас попередньо нас вистачає, навіть з перевищенням вистачає людей, щоб відправити на навчальні збори. На сьогоднішній день планове завдання на район складає у мене 5 чоловік, але є 9 чоловік. Що бажаючи приїхати і піти навчатися, піти і відбути навчальні збори, 20-денні навчальні збори в підрозділах ДШВ, дуже багато. 20 днів на навчальному полігоні Житомирщини проведуть і два Сергія з Бершаді. Хлопці вже мають досвід військової служби, але переконані, бойовим злагодженням нехтувати не можна. Вся тактика проходить учення, які має бути в случаї там наступлення, відходу, тобто все, якби ми проходимо практичні такі заняття. Ти не забувай, ти вже знаєш, виходить, що тобі робити. Вже, тобто, ну, навики вже, якби воно виходить. Збори потрібні навіть для того, щоб побачити, хто що може і хто на що заслуговує відношення до себе. Тобто, якщо людина вміє працювати в колективі, знаходить спільну мову, то з такими людьми легше навіть там на фронті бути. Днями на Вінниччині розпочнеться і збір резервістів другої черги. Близько 700 осіб будуть залучені на навчання з територіальної оборони. Кожен військовозобов'язаний, який буде призваний на збори, виконає вправу навчальних стріль, а після цього будуть займатися відповідно завдань. Всі предмети бойової підготовки – тактична, спеціальна, медична. От. І практично будуть виконувати завдання територіальної оборони в області. Резервісти першої та другої черги братимуть участь виключно у навчаннях, запевняють у військкоматі. В зону проведення бойових дій їх поки ще не направлятимуть. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканалу Вінниччина. Бюджетна сесія. Депутати Вінницької облради зібрались на позачергову сесію. Народні обранці мали розглянути лише 8 питань та збільшили їх кількість в 5. Що важливого розглядали та як минув сесійний день – далі у сюжеті. Позачергова сесія Вінницької обласної ради. Її ініціював голова ОДА Валерій Коровій. На порядку денному 8 питань, серед яких ключове – програма економічного і соціального розвитку Вінницької області на 2019 рік. Для розгляду на пленарному засіданні позачергової 36-ї сесії обласної ради 7-го скликання запропоновано 8 питань. Проект порядку денного з 8 питань, які є в розпорядженні заступника голови обласної ради, вам розданий. Однак депутати з голосу подали ще кілька десятків питань. Таким чином, порядок денний збільшився до 44 пунктів. Перший з них – зміни до бюджету на 2018 рік.
рішення від 20 грудня 2017 року. Ми додаємо гроші на зарплати і програми окремі правоохоронну оборону. Ми хочемо з перевиконання бюджету за станом на 1 листопада і 1 грудня направити 11 мільйонів гривень на виплату заробітної плати працівникам освіти і культури наших закладів обласного бюджету, а також певні видатки по правоохоронній програмі, це Нацполіції та МНС, Державному управлінню МНС. Ключове питання порядку денного – програма економічного і соціального розвитку області на 2019 рік. У документі серед програм зазначені нарощування продуктивності агропромислового комплексу, збільшення експорту з високою часткою валової доданої вартості, реалізації інфраструктурних проєктів і збільшення внутрішнього попиту за рахунок зростання доходів населення та активації інвестиційних процесів. Наступний рік – це, зокрема, деяке суттєве підняття заробітної плати працівникам наших закладів комунальних. Особливо це стосується охорони здоров'я та соціального захисту населення. Проводимо інвестиції, купляємо обладнання. Нам треба дуже серйозно зараз відпрацювати механізми, пов'язані із недопущенням відтоку робочої сили, особливо з лікарняних закладів. Це можливо за рахунок тільки підвищення і стимулювання заробітними платами. У документі прогнозується збільшення середньомісячної заробітної плати працівників у регіоні на 20% – до 9 420 гривень. Що стосується інших видатків, то новинкою цього бюджету є те, що ми постаралися в обласному бюджеті передбачити капітальні видатки. Це, зокрема, ми вибрали по всіх галузях такі самі пріоритетні для них видатки. І, зокрема, це і реконструкція приміщення під ляльковий театр, реконструкція 7-го корпусу лікарні імені Пирогова, реконструкція відділення екстреної медичної допомоги в обласній дитячій лікарні, а також деякі інші видатки, які можуть бути розпочаті прямо з 1 січня, вже можуть почати роботу. Також під час сесії розглянули низку кадрових питань та підтримали звернення депутатів Вінницької обласної ради 7-го скликання до президента України щодо негайного скасування постанови Кабінету міністрів України про підвищення ціни на газ для населення. Світлана Пашенко, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина. Махнівка, Калинівка і Go Highway. Регіональні служби автодоріг презентували плани на наступний рік. Йдеться на сторінці «Укравтодору». Тож в наступному році вінницькі дорожники планують сконцентрувати увагу на дорогах міжнародного значення на маршруті від Вінниці до Умані та на маршруті від Вінниці до Житомира. Також у межах області продовжиться реалізація проекту «Go Highway». Крім того, САД планує виконати ремонтні роботи у населеному пункті Махнівка Козятинського району та на об'їзній Калинівки. У 2019 році продовжить ремонт траси М-21 на ділянці від Вінниці у напрямку до Могилів-Подільського. У Вінницькій лікарні померло немовля. Батьки звинувачують у трагедії лікарів. Двомісячну Настусю поховали кілька днів тому. Кажуть, дівчинка народилася і росла здоровою. А коли у дитини погіршився апетит та ускладнилось дихання, викликали швидку. Дівчинка померла в обласній дитячій лікарні. Чому маля не вдалося врятувати, дізнавались мої колеги. Фіолетові стіни, маленьке ліжечко та нове дитяче покривало. Тут, у кімнаті своєї загиблої доні, Анна та Антон щодня зі сльозами на очах передивляються фото своєї крихітки. В облаштованій дитячій кімнаті все нагадує про Настусю. Дитячі іграшки і досі біля ліжечка. Після похоронів батьки не наважуються їх прибрати. Коли тут все є, то якось кажеться, що... Що вона тут є? Серце двомісячної Настуні зупинилось 24 листопада у Вінницькій обласній дитячій лікарні. Батьки переконані, до смерті донечку довела лікарська халатність. Кажуть, їх доню доставили до медзакладу швидкою. Вона погано їла та важко дихала. Її одразу ж помістили до реанімації. Батькам годинами не повідомляли про стан та діагноз дитини. Аби дізнатися хоч щось, батько крихітки Антон увірвався до відділення та навіть зламав двері. Я смикнув двері, тому що ніякої жодної інформації точної про мою дитину не було до цього часу. Ніякої. Щоб знати діагноз, це ж не просто так, щоб подивитися, що там вони роблять.
Пізніше до батьків таки вийшли медики. Спершу повідомили, немов у легені Настусі потрапило молоко. Вона у важкому, але стабільному стані. Пізніше діагноз змінився. Лікарі почали говорити про вроджену патологію серця, що нібито і стало причиною загибелі. Батьки відмовляються вірити медикам. Кажуть, вроджених вад у дитини бути не могло. Перед цим, якби нам ні один лікар, який тут був, у нас було багато лікарів, які дивились дитину. І ні один лікар нам не казав, що у нас якась проблема є з дитиною. З лікарні, з роддомами виписувались, нам все було добре. Тобто здорова, нормальна дитина. Про те, що дитина була здорова від народження, говорить і сімейний лікар. Володимир Рукін багаторазово оглядав Настуню, каже, шумів у серці не чув, але підозрює, недуг міг швидко розвинутись. Я серце слухав, по серцю там не було в мене проблем. У нас таких підозр не було. І раніше підозр не було. Наприклад, я слухав її, мене не було. Приїжджала педіатр, приїжджав, сповнив відкладні, слухав, теж не було, розумієте? Така була цепь. Я думаю, що це розвивалося постепенно, усугублялася ситуація. Постепенно, а потім вона вилилася в таку критичну ситуацію. Батьки стверджують, їх донечка померла через недбалість медиків обласної дитячої лікарні. Кажуть, лікарі втратили багато часу, бо не одразу змогли встановити діагноз. Підозрюють, що один з медиків працював у нетверезому стані. Цей факт підтвердили і правоохоронці. Він трошки стояв також, шатався трошечки, і від нього пахло спиртним. Лікар-анестезіолог, що працював на підпитку, був звільнений на наступний день після трагедії. Головний лікар дитячої обласної лікарні запевняє, хоч той колега і був під градусом, проте медичну допомогу малечі надавала інша людина і зробила все згідно протоколу. Вона запідозрила, що є кардіологічна патологія. Це для неї найважливіше, що вона повинна була запідозрити. Викликала відповідних фахівців, вони всі встановили діагноз і відповідно проводили лікування, яке вони могли. Але, на жаль, порушення вже були не функціональні, а анатомічні. Тобто, що ми маємо на увазі, що їх не можна було повернути назад. Були анатомічні зміни в серці такі, що лікарі нічого не могли зробити. Аби знайти винуватця трагедії, батьки Настусі звернулись до правоохоронців. У поліції відкрили кримінальну справу. Також службову перевірку розпочав Департамент охорони здоров'я. Назначено ряд експертиз. Причину смерті встановить судмедекспертиза. Повинна встановити експертиза, чи було вчасно надана допомога, чи була допомога надана в повному обсязі, чи було вірно діагностовано стан дитини, а також чи було вірно призначено лікування. Наша комісійна експертиза може нам дати відповіді на ці питання, і вже з результатами цього ми будемо приймати рішення. В дитячій обласній лікарні стверджують, дівчинка поступила до них у важкому, запущеному стані. Врятувати її було неможливо. Змінити ситуацію могла б вчасна діагностика проблем із серцем, адже це вроджена патологія. Вроджена вада серця, яка несумісна з життям, на періоді поступлення в наш заклад. Можливо, до цього періоду могли бути проведені якісь дії, тобто попередній період після народження. На жаль, дитина, яка поступила в тому часі вже до нас в лікарні, коли вона була декомпенсована, тобто зробити вже нічого не можна було. Йшла повна декомпенсація діяльності серця. У прокуратурі кажуть, перевірять дії усіх медиків, починаючи з пологового будинку, аби з'ясувати, що саме стало причиною загибелі маляти. Якщо провину лікарів таки доведуть, їм може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Софія Бедерева, Костянтин Откідач, новини телеканал Вінниччина. У Вінниці з 15 грудня почнуть працювати ялинкові базари. Новорічну атрибутику вже традиційно продаватимуть на визначених територіях, які затверджені рішенням виконкому міської ради. У цьому році вінничани зможуть придбати ялинки та прикраси до них на площах перед ринками «Урожай», «Центральний», на ринку «Муніципальний». Також біля ТЦ «Вишенька» на площі «Привокзальна». Нагадаємо, кілька років поспіль у місті застосовується практика, коли рішенням виконкому міської ради визначаються місця, де буде продаватися новорічний крам. Такий підхід дозволяє впорядкувати цей процес і підтримувати порядок на вулицях міста, а також контролювати, щоб продавалися лише легально зрубані дерева.
А у Вінниці вже почали встановлювати каркас для головної новорічної ялинки Вінниці. Біля літнього театру працює кран. Частину конструкції вже змонтували. Також привезли плити для укріплення її основи. Каркас має отвори, в які кріпитимуть живі ялинки. Зазвичай їх більше 200 штук. Згідно рішення виконкому, новорічні дерева обійдуться бюджету у 200 тисяч гривень. Парк прикрасили ілюмінацією. Згодом там з'являться надувні гірки для катання. Торговельну точку з вуличною їжею. Головну ялинку традиційно встановлять в Центральному парку до 14 грудня. Ще одне новорічне дерево прикрасять в парку Дружби народів до 18 грудня. Інформаційний випуск новин добігає завершення. Проте ви завжди можете переглянути усі сюжети в соціальних мережах, у Ютубі та на нашому офіційному сайті tvvin.net. У студії для вас працював Віталій Бондарєв. Дякую за увагу і на все добре. Побачимось завтра на рідному каналі.